Всім привіт! Ви на каналі Мопустелі. Ми продовжуємо грати в симулятор вантажівки або в Euro Truck Simulator, як він нормально називається. Я, як завжди, починаю з радіо, щоб я потім розуміла, яка музика грала, бо я ж її всю на пам'ять не знаю. Так, за кермо. Так, мені треба так, одноразове завдання. Я пам'ятаю, що в якийсь з минулих разів ми їздили по Франції, до того ми їздили по Чехії, здається. Коротше, я хочу поїхати в Словаччину, тільки я не знаю, звідки краще поїхати. О, це в Братиславу можна поїхати. Чудово. До речі, напишіть одразу, що ви знаєте про Словаччину. Ось, взагалі, напишіть, як у вас справи. Як це, плюс чат, мінус чат. О, до речі, я пам'ятаю, що одна з концепцій була це те, що ми використовуємо цей навігатор тою мовою, яка... Алло, ну, типу, де ми їздимо? Це правильно? Ідемо. Конечно, ми на місці. Глядам нову трасу. Можна я жінку вибру? Я ніколи жінок не вибирала, і мені її голова... А, ні, чо, брешу, а бабуся, що вам, не жінка, чи що? Коротше, ну мені, коротше, її голос дійсно більше подобається. Я поки ніфіга не розумію, але то не страшно. Побочте доляво. Так, треба щось там... Побочте доляво. Поїхати наліво, щось таке вона сказала, подбочити доліво. Так, у нас тут знову ця музика. Я хочу, до речі, трішки оновити радіосписок. Я зайду на музику YouTube, яка там безкоштовно, трішки сюди понаганяю. Ось. Приправтеся, отбочить вправо. Так, щось приправтеся вправо. Добре, вправо приправимося. Ой-ой-ой. Отбочте до права. Отбочте до права. Боже, ми скоро вивчимо словацьку. Три слова будемо знати. То давайте, давайте, повертаємо, повертаємо, давайте. Ой, ой, ні-ні-ні, та ну зачекайте, ні-ні-ні, не спочатку ж гри, не спочатку ж гри. Та що воно таке? Ну постійно, постійно в цих текстурах затрягаємо. Давай, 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 давай. От бочте до права, до ліва, давайте. Та блін, ну будь ласка, я хотіла швидку катку. От яке воно противне, ти диви. Ну, ну, і що ми будемо з цим робити? Так, добре, давайте... Що ти пишеш? Не бачиш тут? Катастрофа. Так, яку мені сторону колеса можна розвертати? Алло? Да блін. Добре, давайте спробуємо в цей поїхати, як воно називається, в сервіс. Бо ми трішки... трішки застрягли. О, я забула, як в сервіс заходити, чекайте. А! Що я тицяю? А що я тицяю, чекай. Так, оце якісь дзеркала. Угу. То як, як? Я забула, як їздити. В цей. Ой, щось натиснуло. Клас. Так, мені треба в сервісний центр. Все, ясно тобі? Ну як я не можу поїхати? Я не можу звідси виїхати, ну блін. Не весело, абсолютно. Вже ви там смієтесь, сидіть ви куди далеко. А, ну, диви, воно не їде, все, ми застрягли. Ой, щось застрягли. Так, ось тут. Дивись. Ну що ти стоїш? Ну то об'їдь, господи, яке воно правильне. А як мені? Ну, серйозно. Безалкогольне пиво. Та зараз зап'ємо. Після такого. Допоможіть. Хто-небудь. Воно ще пишіть. Так, давайте відвідати сервіс. А, так, оплачено, звісно. Ну добре, так знайдемо іншу трасу. Да-да-да. Вона сказала, ну добре, таким голосом, типу, боже, яке воно кончене. Так, ні, все, нам не потрібно нічого. Поїхали. О, я щось постійно на те натискаю. Та поїхали, нам нічого не треба. Так, ми кудись поїхали. Не ясно, куди треба чи ні.
щось я не розумію приколу, типу, що мені з тим, як я граю, стає важче грати щоразу, а не легше. Хоча, якби за логікою, мені має ставати легше грати наступного разу, але ні. Та ну, якого? Так, ось так, правильно? Так, ну давайте я звідси подивлюсь. Отбочте до лева. Отбочте до лева. Все, я, значить, розказую вам секретну техніку. Вправо. Якщо ви застрягли десь і не можете виїхати, просто звертайтесь в сервісний центр. Отбочте до права. Ми поїхали на червоне, блін. А що, у них нема повороту, що, типу, коли прямо, то можна направо повертати, ні? А цікаво, у нас ще ж є такі зараз повороти? Ой-ой-ой, вибачте. А там не було світлофора. Отбочіть вляво. Так, от. А наша? Розблокуйте диференціал. Розблокую. Отбочте до лява. І що там за кадрова агенція знайдена? Чекай. А, зупинись. Так, у нас 140... Боже, яка музика, я не пам'ятаю. Це я, мабуть, щось масивом скачувала і така, а, нормально, піде. Бо з якоюсь музикою працюєш, і ти її запам'ятовуєш. Я сподіваюся її чути на фоні. Бо якщо ні, буде дивно, про яку я музику розказую. Ну, коротше, сенс в тому, що коли ти працюєш з якоюсь музикою, ти її запам'ятовуєш дуже добре. В тебе якась асоціація є, а коли ти не працюєш з музикою, просто почуєш, є дуже великий шанс, що ти її забудеш. Особливо, якщо вона не має якихось таких... А, де ми врізались? Особливо, якщо вона не має таких, знаєте, патернів, які запам'ятовуються. Ось, ну, типу, як рекламну музику, її роблять максимально таку нав'язливою, щоб ти її не міг забути, навіть якщо ти хочеш, дуже сильно хочеш забути. Так, нам треба ліворуч, добре. Поужіть лявий в'їзд. Так, лявий в'їзд. Є! Ні! А? Якого гріна! Але добре, що ми вижили. Блін, ну що воно таке? Ну, типу, ти їдеш, і все, і врізався. Відвідайте сервіс. Ой, та перестань, нормально. Ми тільки що там були. Так краще не стало. Ну, ми, щоправда, не лагодились. Як ми минулого разу врізалися? Типу, ми тупо в текстурах застрягли, чи що? Так, вже 128 кілометрів. От. Що я хотіла розказати? Я якось заходила сьогодні без якоїсь особливої думки, що розказати. Просто така зайду, пограю. Держіться вправо, так. А потім поужіть правий в'їзд. Добре. Праворуч, потім ще раз праворуч, це ми запам'ятали. Поужіть правий в'їзд. Ага. О, диви, тут навіть не сильно круто. Тут тільки треба трішки сповільнитися, бо ми тут постійно кудись врізаємось на цих поворотах. Дивись, типу, я зараз не нажимаю на газ, але через те, що вниз дорога йде, то воно так пришвидшується. Жах. Треба піти до цього. Треба ці скоромовки вчити. Бо щось взагалі... Важко розмовляти стало. Так, вже 100 кілометрів. Де я пошкодила? Не тренди. Ну, не було нічого. Ну, не було, не вигадуй. Ти вигадуєш щось. Не було. Ну, ви щось бачили? Тільки ровно. Так, ровно їдемо, ровно. Ну, а як? Тільки ровно. Їдьте ровно. Так, що ти мені ще, Вероніко, розкажеш? Куди нам ще їхати? Диви, там якась штука така схожа на повітряну кулю, але ймовірніше за все це якась або метеорологічна штука, або ж це з якогось заводу. Оці ще червоні позор, штуки. Прекрачуєте поволену рихлость. Що? Я щось не зрозуміла. Мабуть, вона сказала, що типу так швидко їдеш, ти що, взагалі вже? Так, о, вже 80 кілометрів, є клас. Щось воно все відвідайтеся. До речі, у машини нормальний так пробіг. 766 тисяч 108 кілометрів. Позор, прекрачуєте поволену рихлость. Коротше, оце, мабуть, означає, що повільніше їдьте, бо зараз буде гаплик. А це у нас телефон на цьому стоїть, да? На бортику. Коротше, ладно, я зараз буду повертати камеру, бо ми зараз кудись пріжемось. Отам праворуч, за панелькою. А ну зараз я зроблю. Ходьте ровно. Ой, не натиснула, чекай.
О, кудись ми приїхали. Опа, Мексика. О, от бачите, це щось схоже на навігатор, тільки на телефон. О, мені навіть вдалося щось зробити. Так, а тут на чому в мене пальці мають? Ага, на цих, на видах. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Трохи не впали. Так, у нас є 40 хвилин, навіть 47 і 60 кілометрів майже, ну трішки менше. Диви, які будиночки прикольні. Чи музика така? Ну, її майже не чути, мексиканська на фоні. Так, ой-ой-ой, десь врізались. Так, вже 40 хвилин лишилось. Ну, не нашого справжнього часу, звісно. Але я так розумію, у них, от типу, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Коротше, десь 5 секунд – це їхня хвилина. Добре, будемо мати це на увазі. Я не знаю, ну типу, якщо нам 32 хвилини, то нам ще десь 15 секунд типу, їхати. Та не може бути. Ні, чекаю, чому 15? 30, не, це 150 секунд. Це 150 секунд, це десь 2 хвилини ще їхати. Ну, може, трішки менше. 2-3 хвилини. 2-3 тижні. Позор, перекрачуєте поволену рихлость. Ай-яй-яй, перевищення швидкості оштрафували. Ой-яй-яй, що робити, що робити? Ой-яй. Диви, який тунель класний. О-о-о, а ці металеві пластини? Позор. Перекрачуєте поволену рихлость. Та все, повільно їду, все. Ну майже як черепашка, вже як равлик. Нє, воно каже, ти так швидко їдеш, що ти офігів чи що? А нащо там оці стрілочки, типу, прямо були? Бачили в кінці тунелю? Слухайте, ми майже приїхали і... О, яка там річка! Бачили? А ну чекайте, давайте зупинимось, подивимось. У нас ще час є? Дивіться, яка річка. О! Клас! Вау! А чого я не можу? Може. Диви, яка краса! Ой, вибачте. Я завжди такі об'їжджають. Ти хоч би на відбійник від'їхав, ай дурне! Боже, як красиво! Ну добре, поїхали, бо ми тут трішки затор. А диви, там повітряна куля. Так. У нас час не йшов, чи що? Диви, там, де ми зупинились, типу, все, час не йшов. Ну, типу, воно і було 11 хвилин, да? Так воно і є. Добре. А що ми веземо? Я щось не пам'ятаю. А безалкогольне пиво, точно. Ну що, вип'ємо? А потім одбочте до ляво. Так, ліворуч треба. Добре. Одбочте до ляво. Ось тут, так? Чекай. Це не так просто зробити, як ти кажеш. Бачиш, у нас з поворотами трішки так туговато. Диви, всілякі заводи. Так, у вас там скруби розстоять, чи ви забруднюєте повітря? Я піду зараз перевірю. У мене є ліцензія. Жартую. Держіться вправо, а потім обочте. Там якась аварія. Ой, бідні. Обережно, так. Отбочте доправа. Так, праворуч, добре. А нам тут треба було повертати чи там? Коротше, не ясно, де. Я так розумію, там був заїзд, але ну вже як є. Куди Отбочте доляво. Та де я скажу, куди ми помістились, туди й поїхали. Та ну не було, ну я зупинилась. Боже, яке воно противне. Так, треба, щоб цей зелений приїхав, бо ми зараз його підрихтуємо. Диви, де є, що не прийшов? Що ти прийшов? Перевіряти, як я граю зараз. Зараз все буде, чекай. Приправтеся, отбочить вляво. Та чекай, вже майже приїхали. Так, знайдено автосалон Mercedes-Benz. Це добре? Це погано? Що воно мені дає? Так, ми приїхали, диви. Та-та-та-та-та, ми приїхали. А ми готові. Та ну давай, ми майже зупинили. Є, ми навіть не померли в цірі. Я нас вітаю. Так, пробачте, ні, жодної парковки. Ви що, ми в поворот не можемо. Все, це було відмінно. Боже, яке воно жлобське, диви. Так, ми вже ентузіаст, 5-й рівень.
Ось така у нас була подорож Словаччиною, точніше, від Чехії до Словаччини. Напишіть, як вам наша подорож, що вам сподобалося, як вам річка? Я пішла перевіряти, бо тут прийшов перевіряч того, як я порушую правила дорожнього руху, мій магічний кіт. Мій кіт, який знає правила дорожнього руху. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, поширюйте відео друзям. І всім до наступної зустрічі. Ба-ба!